Вітаю! Темою нашого сьогоднішнього заняття є теорія будови органічних речовин. Чому саме теорія? Адже 27 мільйонів органічних речовин мають прекрасні запахи, зустрічаються поряд з нами, саме тому, що теорія забезпечує узагальнюючі положення, які відображають. Взаємозв'язки та відношення між об'єктами, фактами та явищами. Теорія не виникає на порожньому місці, вона відображає рівень розвитку суспільства, тільки при певному рівні виникають певні саме притаманні цьому суспільстві теорії. Теорія пояснює відомі факти, які на той час уже є. Якщо теорія якісь факти не пояснює, то вона є уже непрацюючою і змінюється на іншу. Теорія перевіряється на практиці. На практиці пояснюючи, а також добуваючи нові речовини. Звичайно, дуже хотілося б почути цікаву історію про те, як комусь впало яблуко на голову і виник закон. Хтось навіть у вісні відкрив теж хімічний закон. Але, на жаль, будь-яка теорія має свою предісторію. Саме теорія будови органічних речовин виникла в 19 столітті. На початку 19 століття вже було відомо багато органічних речовин. Навіть навчилися добувати їх із природньої сировини і побудували промислові підприємства, з виробництва, барвників, миючих засобів та інших матеріалів. До того часу вважалося. Що органічні речовини можуть утворюватися тільки в живій природі. Навіть на початку 19 століття цим речовинам придумали назву органічні. І ось настав 1828 рік. Німецький вчений Фрідріх Велер в лабораторії, працюючи із аміаком і цианатною кислотою, хотів добути амоніціанат. Але замість цього в його колбі утворився продукт життєдіяльності живого організму, сечовина. Він декілька разів перевірив і зробив висновок, що органічні речовини можна утворити з тих же самих атомів, що і неорганічні. Після цього відкриття посипалися з величезною силою. Зінін добув анілін, кольбе, оцтову кислоту, бутлєру – вуглеводи, знань і фактів накопичилася велика кількість, потрібна була теорія, яка б об'єднала їх в одне ціле. Саме у період з 1858 по 1861 роки майже одночасно трьома вченими Кекуле, Купером та Бутлеровим, були сформульовані основні положення теорії будови органічних речовин. Саме Кекуле запропонував. Вважати, що валентність карбону 4. Купером було запропоновано позначати зв'язки між атомами карбону з допомогою відрізків. Ми зараз з вами познайомимося із сучасним формулюванням основних положень теорії будови органічних речовин. Перше, атоми об'єднуються у молекулі. У певній послідовності відповідно до їхньої валентності. Друге положення говорить про те, що властивості органічних речовин залежать не тільки від кількісного та якісного складу, але і від будови молекули. І наостанок, взаємний вплив атомів та груп атомів у молекули позначається на їх хімічних властивостях. Розглянемо почергово певні положення. Про те, що атоми у молекулах органічних речовин мають певну валентність, ми зараз з вами розглянемо. А саме головний органічно утворюючий елемент карбон завжди чотирьохвалентний. Гідроген одновалентний, оксиген двохвалентний. Кількість зв'язків валентності ми позначаємо з допомогою відрізків. Погляньте, будь ласка, в першій сполуці від атома карбону відходить 4 зв'язки чотирьох У другій теж 4. Між сусідніми атомами карбону подвійний зв'язок. Оксиген проявляє валентність 2, валентність 2. І гідроген скрізь одновалентний. Органічні речовини. Їхні властивості залежать не тільки від того, які атоми і в якій кількості входять до молекул, але ще і від їхнього розташування. Для прикладу, візьмемо сполуку, формула якої с 2 а 6 о Тобто на два атоми карбону, шість атомів гідрогену, один атом оксигену. Подивіться, будь ласка, на малюнку зліва у нас сполука диметиловий етер. Справа Етанол або етиловий спирт. Здавалось би, однакова молекулярна формула, але зовсім різні властивості. За звичайних умов, етанол- рідина, а диметиловий естер газ. Запах етанолу і диметилового етеру зовсім відрізняється. За хімічними властивостями, це взагалі різні речовини. В той час. Як етанол активно взаємодіє з металічним натрієм, диметиловий етер взагалі не вступає в таку реакцію. Розглянемо, як же впливає взаєморозміщення атомів у молекулах органічних речовин на їхній властивості. Для цього розглянемо молекулу пропену. В цій молекулі у нас три атоми карбону пов'язані з гідрогенами, але є ще подвійний зв'язок. Так як у нас Атом гідрогену більш електронегативний, то до нього переміщується спільна електронна хмара від менш електронегативних атомів гідрогену. На ньому у нас збирається надлишковий негативний заряд. Точно так само і на всіх інших атомах карбону. Надлишковий негативний заряд. Але тут є ще у нас подвійний зв'язок, його особливість в тому, що він притягується до більш електронегативного атома карбону. Можна поставити у нас ось такий, що у нас цей атом карбону, який від вас справа, найбільш електронегативний. Як це відображається на властивостях? Якщо ми до даної сполуки додамо гідроген бромід. Де у нас атом карбону позитивно заряджений, атом брому негативно заряджений, то при розриванні подвійного зв'язку атом гідрогену піде до більш електронегативного карбону, який знаходиться правіше. Атом брому піде до іншого атома карбону. Саме це правило було відкрито марковником і формулювалося, як при взаємодії з галоген, з галоген з гідроген-галогенідами атом гідрогену йде до більш гідрогенізованого атома карбону. Теорія будови органічних речовин можна показати у вигляді схеми, де будова, склад та властивості взаємно пов'язані. Знаючи будову та склад, можна передбачити властивості. Коли ми знаємо властивості органічних сполук, то можемо передбачити їхню будову. Теорія будови органічних речовин вона не стоїть на місці. І на сьогодні. Вона має своє продовження. Буквально за декілька років після її відкриття, у 1874 році, була відкрита просторова будова органічних молекул, що на властивості органічних сполук впливає не тільки взаємне розміщення атомів в самій молекулі, але і просторове розміщення різних елементів молекули. Особливості електронної будови, квантова хімія тільки підтвердили справедливість. Теорії будови органічних речовин, яка уже більше 150 років панує в терені органічної хімії. До зустрічі для розглядання інших тем органічної хімії.